Марія, ми зустрічаємося в такий приємний час, це перед Різдвом, і саме зараз виходить картина за вашої участі «Груднева казка». Я б хотіла насамперед про неї розпитати, як вам знімалося, якісь такі, можливо, моменти були цікаві, тому що ваша робота в кіно – це цікаво. Моя робота в кіно – це здійснення моєї давнішньої мрії. За того, що зараз почався, мені здається, розквіт кіно, тобто започаткування його точно, в мене з'явився шанс цю мрію втілити в життя. Тому що до цього моменту я певною мірою вагалася. Я почала пробувати себе в серіалах, але таких довжелезних, в 300-400 серій, і зрозуміла, що це не моє. Я по темпу ритму зовсім інша людина, і я не можу стільки часу проводити на майданчику роками просто. Я хочу інших кольорів в житті, тому я з цим припинила. Потім були просто багатосерійні кінокартини, а я думаю, що вони мені дали певний досвід. Робота в театрі також мене запевнила в тому, що я маю право називатися все ж таки акторкою і маю право мріяти про це, розумієте? Мріяти про це як справжня актриса. Але все відбулося як завжди, коли ти найменше це очікуєш. Просто серед білого дня дзвінок Семена, як він завжди дуже сухо розмовляє, так цікаво, що він спершу каже, по яких справах він телефонує, а потім каже «Привіт». То це так і було. Хочеш знятися в мене в кіно? Звичайно. В тебе в кіно? Ти знімаєш кіно? Так, привіт, я знімаю кіно. Повний метр, прокат, дуже класна сімейна комедія. І ти не дівчинка, ти мама. Я кажу, добре, згодна, але не дуже стара. Він каже, та ні, молода. Із цікавого, я вже багато разів розповідала, що я знаю все про те, як втеплити своє тіло, про термостельки, про це, те, як плівкою замотувати ноги, шию, все замотувати, бо воно не пропускає холод. А з того, що я нікому не розповідала, я згадала прямо зараз. Семен мене, ми вже багато років з мого майже там підйомівського дитинства знайомі. І останні кілька років, коли я почала активно займатися розвитком своїх соцмереж, і ще робити в Ютубі усілякий контент, багато такого робити вже поза межами телебачення, він завжди при зустрічі мене підколював. О, наш блогер прийшла! Привіт, блогер, привіт! І так якось він мене підколював. Тролював, що я казала, Семен, чого ти так? Це всі зараз, це сучасна тенденція, сучасний мейнстрім, зараз ти є телеканал, ти є той контент, який ти хочеш видавати. Звичайно, це не телебачення, це зовсім інша якість. Він каже, та-та-та, блогер, давай. І тут я по ролі модний блогер. І я прийшла на пробу і кажу, ти знущаєшся? Він каже, це не я придумав. А потім виявилося, що це він придумав разом з Антоном Безелінським, з нашим сценаристом, що вони, коли прописували, чим займається мама для образу, Семен сказав, точно, вона буде модним блогером. А спочатку хотіли, щоб вона була якимось редактором глянцю. А от цей наш постійний, так сказати, тролінг про те, що я блогер, це буде тепер у кіно. Якимось чином навіть надихнули, напевно, його на це. Жартома. Він сказав, що це, бо я запитала, кажу, це роль писалася під Марію? Він ні, каже, там було дуже багато жінок, актрис пробувалися. Насправді, я знаю, що мені подзвонили вже в стані відчаю. Це я також знаю, але це обумовлено тим, що шукали професійну актрису. Тобто вони в останню чергу роздивлялися непрофесійних актрис. Семен, я коли я запитала, що от у вас же знялися непрофесійні актори, він сказав, та ви що, не говоріть так, вони професійні, і Василь, і Марія, так що… Як до того, що в мене диплому немає, але я навчалася багато, звичайно. Ви сказали, що ви тепер знаєте все про те, як утеплювати себе, тобто це ж ви маєте на увазі, що ви навчилися саме під час зйомок, правильно? Так, так. Тому що ви так, я то зрозуміла.
зрозуміла, це саме було під час... Було страшенно холодно під час зйомок. Мені здається, що зйомки припали саме на ті дні, коли було мінус 12 в день, мінус 20 вночі. Ще ж нічні зйомки у вас були. А половина змін були нічні. Тому... А в нас, там ви побачите, я в легесенькому світерку такому, в легесенькому пальті, в світлих брючках. І головне, що на підборах. Модна блогерша. Так, так, так. І під цим усім в мене такі ще світлі брючки, і під ними там колготи, гамаші, ще якісь ретузики, ще ця плівка. І в мене в цих світлих брючках ось такі ноженятка. І я так ходжу, і, боже, я це бачу ноженятка. Він каже, та я візьму поясний план. Я кажу, боже, як ведмідь в білих брюках. Він каже, та не побачу, не побачить це ніхто. І я довірилася, тому що Семену також важливо, щоб все було красиво. Я придивлялася, я спостерігала за ним, коли він знімав, і він сильно зосереджувався на деталях. Навіть мені здавалося, та ну волосся стирчить, та ну Бог з ним, Господи, вона ж там така, ну вони завжди з татом там лаються, там загублюються у лісі, вона така завжди емоційна. І він каже, ні, це не красиво, посунь шапку, посунь, відкрий мені обличчя, хочу бачити обличчя, це не красиво, гримери на майданчик, волосся, будь ласка, вкладіть їй. І ми всі, я пам'ятаю, що ми навіть так від нього всі отримали під три чорти, йому не подобалася моя зачіска у фінальній сцені. І ми її довго так крутили, і стиліст по волосах, він хотів, щоб в мене були такі локони, бо там, ну, звичайно, це казка, спойлерить не буду, але це казка, і, звичайно, всі наприкінці повинні були виглядати дуже тепло, казково, класно. І ми такі локони мені зробили. А мій грім-вагон знаходився далеко від майданчика, і я з усіма локонами, з лаком на них вибігла, бо всі на мене чекали, і пробіглася, ну, можливо, метрів 200, і весь цей лак припав снігом, і воно так все розплілося в такі, знаєте, соплі. Я така прийшла красива, ніби на мене верблюд плюнув. І Семен такий, що це, переробити? І стиліст каже, ну це ще на 2 години, бо треба це все висушити, знову накрутити. Давайте шапку надягнемо. Вона в мене всю картину в шапці. Знай, я був проти цієї зачіски. Вона мені не подобається. В цій сцені ти будеш не дуже красива. Але потім, ну, звичайно, я бачила цю сцену і можу вам сказати, що він витягнув з неї найкращі мої кадри. Тому я не переживаю за це. А ви там граєте маму 2 дітей. Так. Наскільки ваш власний досвід спілкування з своїми рідними дітьми вплинув на цю картину? Щось ви застосовували? І взагалі, як вам було працювати з акторами-дітьми? Це ж такий На превеликий жаль, в мене сцен саме з дітьми небагато. Тобто в цій картині лінія батьків і лінія дітей, вони відокремлені. На мій превеликий жаль. Звичайно, в нас є кілька сцен разом, переважно на початку і в кінці. І перша сцена з дітьми була в самий перший знімальний день, коли ще ніхто нікого не знав, всі тільки знайомилися. Я першим чином для себе відмітила, які вони слухняні. Іванка та Макс, вони такі слухняні, дисципліновані, вони вже справжні актори, які знають, що треба чекати. Годину означає годину, дві означає дві. Була така сцена, мінус 20, і ми знімали нічну зміну. І була така сцена, де ми повинні всі радіти. Там, ну, багато казкових моментів. І я бачу, що в Макса стікають отак сльози з оченят, бо він змерз, але він не показує. Він так грав, нібито в нього сльози щастя.
І ми: стоп, давайте їх зігріємо, зупиняємо. Вони кажуть: скоро сонце буде ставати. Тобто вони абсолютно не завдавали ніяких проблем. Щодо мого спілкування з ними, я для себе прийняла рішення, що з дітьми я грати не буду. І ось тут мені дійсно знадобився мій досвід зі своїми дітьми. Я згадувала, як би я розмовляла з Наночкою, з Олександріком. Для мене головне було це робити природньо. Там є момент, коли я їх залишаю, але дуже хвилююся за це, і треба їхати, бо тата треба рятувати. І я просто собі уявила, що я залишаю самих вдома своїх дітей. І вийшло майже з першого дублю. Взагалі тема дітей вам близька. Я пам'ятаю вашу театральну роботу, звідки беруться діти. Ви дивилися? Я дивилася. Я дивилася цю вашу роботу. В Севастополь ви приїжджали з гастролями. Боже, я провалила цю прем'єру. Не наговорюйте, все було чудово, все було класно. Власне, хотіла запитати про роботу в театрі. Все ж таки... Шкода, що ви дивилися в Севастополі, бо далі вже за 20 вистав я вже грала по-іншому. Робота в театрі – це окрема взагалі глава в моєму житті. Я не знаю, чим я так заслужила в Бога цей подарунок долі, тому що це дійсно було так. Віталій Юхімович Малахов просто мені подзвонив. Взагалі, знаєте, всі дуже радикальні зміни в своєму житті я робила тоді, коли щось відбувалося зненацька. Тобто дзвінок, зустріч, пост в Фейсбуці. Так я познайомилася з Лєрою Татарчук, з якою ми вже близькі подруги. Ось так, просто раптово ти не пропускаєш якийсь сигнал в житті. Віталій Юхимович подзвонив тоді і запропонував одну з головних ролей в виставі «Звідки беруться діти». І коли я тільки намагалася йому сказати: але ж я не професія, він сказав: нічого, я бачив дещо, ми зможемо. І мала, в тебе 5 років досвід щоденного прямого ефіру. Це ніяке Щукінське не подолає. Не замінить. І він так в мене повірив. А артисти, вони ж такі люди дуже закомплексовані. Нам треба лише маленько. І сьогодні Надя Дорофєєва про це розповідала мені в інтерв'ю. В нас треба лише повірити. Лише дати нам кредит у вигляді того, що ти зможеш. А хто, як не ти? Ти зможеш, звичайно. Лише ти. Рятуй! І для мене це такий бонус, що я потім готова розбитися. Пам'ятаю, що в 2007 році я навіть відмовлялася від телепроєктів, щоб повністю себе присвятити. Півроку я працювала з Віталієм Юхимовичем, працювала, навчалася, занурювалася у всі тонкощі акторської майстерності. І ще півроку ми репетирували і вже їхали в турне з цією виставою. Це був надзвичайний рік в моєму житті. З'явився такий досвід. Я вперше побачила глядача так близько. І пам'ятаю, що в тому самому Севастополі, де ви бачили, де я вважаю, що перші 5 вистав я провалила, тому що я не могла звикнути до того, що люди так близько. Я ж собі оце з камерою сиджу один на один завжди, чи там стрибаю, чи танцюю, але це не важливо. Я не бачу людей, а це вони так близько і ось так роздивляються. І як є таке поняття в акторстві, це четверта стіна. Це коли ти себе замикаєш в 4 стінах, коли граєш, і ніколи ти глядача не бачиш, бо ти в стінах. І я оцю 4 стіну руйнувала завжди. Тудищ! Бо я мені хотіла сказати: привіт, ви на мене дивитесь, на мене клас! І пару разів хтось там було на першій чи на другій виставі: Маша Єфросиніна, браво! І я так під час гри казала: дякую! Як я потім відгрібла від Юхимовича, Боже! Дякую, каже! А сама страждала до цього за кілька секунд. Це школа, звичайно. Це просто для мене незабутня школа. Щодо продовження, я потім грала ще кілька років
цю виставу в театрі на Подолі, тоді ще не побудованому. А потім і я, і Малахов зрозуміли, що я все рідше і рідше можу приходити, бо проєктів більше і більше і більше, і їх стільки, що я просто не можу приходити грати. І дублер. І ми поговорили чесно, і він сказав, давай, як зберешся на другу виставу, як знайдеш час, тоді приходь, і ми це повторимо. Кожного разу, що з ним зустрічаюся, він це проговорює. Ну, ви для себе так ще в бік театру дивитеся, що не виключаєте, хотілося. Я ходжу, так? Ходжу на всі вистави в театр. Я дуже люблю. Я люблю, коли люди до мене з довірою, любов'ю і відкрито, а я стаю дуже відданою людиною. Я знаю це про себе. Віталій Малахов – це один з людей, яким я всім серцем своїм віддана. Будемо чекати так. На ваші нові театральні так. роботи. І я ще кілька слів про нові проєкти, яких у вас багато. Один із них – це «Charity Weekend». Власне, ми на ньому зараз побували. Я хочу, щоб ви познайомили нас, що це, коли виникла ідея, на яку мету ви збираєте кошти. Charity Weekend – це один з проєктів в тій самій категорії моїх зненацьких рішень, раптових, називайте як хочете. Він народився в момент певного відчаю мого та Валерії Татарчук, голови фонду «Твоя опора». Ми ледь були знайомі кілька місяців, почали працювати разом. І це був 14-й рік, саме момент, коли ми розуміли, що ми не впораємося, якщо будемо просто просити у Фейсбуці чи по соцмережах, бо до того ми викладали пости, люди якусь гуманітарку приносили, і таким чином ми закривали проблеми з переселенцями, дітками-переселенцями із АТО. Але ми думали, що ми зберемо 2-3 вантажівки, а ми зібрали 7, і коли ми зрозуміли, що і цього мало, бо запити є ще на більше. Ми сіли з нею і дійсно були у відчаї, бо розуміли, що в країні починається страшенна криза, і люди всім допомагають. От українці тоді поводили себе так, що дійсно всі допомагали. Бачиш пост, перерахував, бачиш, хтось щось попросив, перерахував. Ми розуміли, що в цього є край. Так завжди не буде. І я подумала про те, що я вмію краще всього робити в житті. Це створювати, це зараз називається модним словом контент, це створювати щось для настрою, якусь іншу реальність, яка погружає людину в класний настрій. В телепроєктах це дуже добре можна пояснити. А що мені коштує робити заходи? Зірок я знаю, багато кого знаю, в мене є зв'язки. І взагалі завжди просити, вимолювати через Фейсбук – це неблагодарна справа. Тому що колись закінчується обов'язково. Мені ж для того, щоб прийняти рішення займатися благодійністю публічно, я себе знаю, якщо я його приймаю, я вже від нього не відмовлюсь. Мені хотілося, щоб це існувало тоді завжди або довгі роки. Чому? Чому розмінюватися на щось маленьке? Я сказала, я б могла створювати ось такі штуки, заходи, і могла б їх наповнювати якоюсь постійною, різноманітною історією, а Лера сказала, а це ми будемо самі організовувати для того, щоб економити гроші, і щоб все, що ми зібрали, йшло на благодійність. І так вирішили. Спершу ми одразу назвали це Charity Weekend, але мало хто знає, що воно походило від cherry, вишневий tea, чай. Cherry Tea Weekend. Хотіла, щоб він називався «Вишневий чай», і така була гра слів. Хотіла навіть якісь спеціальні чаї закуповувати, щоб людям дарувати. Але щось якось почали це промальовувати, шукати лого, шукати якісь слогани. Зрозуміли, що ми обманюємо самі себе, тому що в нас взагалі ми знову шукаємо, як сказати правильно, шукаємо, як приховати чи обумовити благодійність як таку в публічному полі.
чому б відкрито не говорити charity, благодійність? Благодійність, благодійний вихідний. Почому? Чому ні? Нащо грати словами, якщо слово благодійність не розповсюджене і так у нас? І вирішили, що це буде charity від слова благодійність. Почали робити перший захід, він відбувся за 2 місяці після моїх пологів в 2014 році. Тоді я написала «Ти в себе одна», написала матеріал виключно з ціллю того, щоб жінки прийшли, щоб їх якось заманити, зацікавити, бо це було нове абсолютно для них. Вони не знали, що таке charity weekend, і треба було дати щось, щоб вони прийшли привабливе. І прийшло тоді, здається, людей 200, ми зібрали перші 200 тисяч. І так раділи, Боже, так раділи. А потім подивилися в той вечір, пам'ятаю, як знов стрибнув долар. Був якийсь жахливий стрибок на 5 чи 7 пунктів. І перерахували знову, скільки це тепер. Пам'ятаю, почали плакати. Я почала, принаймні, плакати. Боже, це ж маленька сума. А ще там півроку тому 200 тисяч – це були гігантські гроші. Просто гігантські, коли курс був 8. І все, і за цей час в Charity Weekend вже з'явилися свої формати. Ось сьогодні ви були, це паблік ток, це публічне інтерв'ю. Ми робили лекції, коли ми запрошуємо класних лекторів. Ми робили б'юті-дні разом з лекціями. Ми завжди жіночій нашій аудиторії даємо щось, що вони можуть дійсно адаптувати під себе, тобто проводити час з користю, що ми пропагуємо. Не просто приходили, купували квитки, тому що я знаю, що завжди приходити лише з благодійних цілях, це теж буде недовго. Ці кошти на що ви збираєте от зараз? Ми завжди збираємо кошти на обладнання. Обладнання допомагає вирішувати комплексні проблеми, тобто рятувати дітей сотнями, тисячами, як ви сьогодні бачили. Це обладнання. І УЗІ-апарати, бронхоскоп, УЗД-апарат, бронхоскоп, лапароскопічна стійка, яка дозволяє малюків, що щойно народилися, оперувати без розрізів. Це абсолютно унікальні речі, які є за кордоном в кожній лікарні, а в нас в країні їх немає взагалі, особливо в державних закладах. Ми допомагаємо державним, тому що більша частина людей не може собі дозволити лікуватися в приватних, і майже все населення їде або в інститут Амосова, або в інститут педіатрії та гінекології. Тому ми допомагаємо їм. Багато дуже витрачаємо на закупівлю медикаментів, розходних навіть матеріалів. Є такі в них моменти, коли в них навіть немає крапельниць, тому ми і це закуповуємо все. Абсолютно. В нас також під нашою опікою вже 12 дитячих будинків, 12 будинків – це майже 2 тисячі дітей, яких теж треба годувати, лікувати, одягати. Я вбачаю, це фонд «Твоя опора». Це фонд «Твоя опора», який очолює Лєра Татарчук, а ми з Ольгою Балабан являємося його опікунами. Так, а цього разу ви називали суму, яку ви цього зібрали? Цього разу ми зібрали суму 436 тисяч гривень, які будуть приплюсовані до загального збору на рентген-апарат, який коштує 4 мільйони. Це величезна сума. Тобто на даний момент ми зібрали для рентген-апарату вже 3 мільйони завдяки двом charity-вікендам. Зараз будемо ще мільйон шукати. Тобто наступний charity weekend проведете? Можливо, я думаю, що можливо людей сьогодні якогось прийняло, то вони... У нас такі бували речі, що ми багато пишемо, багато звітуємо про наші події. І у нас в нашому таємному чаті з Олею і з Лєрою завжди є момент, коли ми говоримо, ну і звичайно ж буде диво, тому що коли ми збирали... Лєрчик, на що ми збирали, коли нам... Теж на якесь обладнання ми збирали, нам не вистачало 500 000. Вони з'явилися через приватну пожертву. До людей доходить, хтось там собі... Це була людина, яка пережила
дуже сильну хворобу своєї донечки. Сама прийшла через майже трагедію. Людина дуже заможна. І переживши це, вона відчула в собі порив допомогти комусь і перерахувала нам недостаючі півмільйони. Ми завжди віримо в дива. Я впевнена, що ми цей мільйон також десь знайдемо. Ви опікуєтесь проблемами жінок. Я знаю, що ви часто по Україні їздите своїми тренінгами, семінарами. Чула, що в 2014 році я написала «Ти в себе одна» і не планувала далі його розповідати, бо це дуже особиста історія. Настільки особиста, що там є певні моменти, де мені досі важко розповідати. Але в нас почалися запити з різних міст, організацій, клубів жіночих якихось організації, таке інше. Просто приїдьте, ми зберемо залу, бо нашим жінкам треба це почути. Там голови цих організацій були на Charity Weekend, спершу в Києві, потім в Одесі, де я читала це вдруге. Хтось якось потім по сарафанному радіо, хтось написав пост, хтось виклав щось, якусь рецензію. Воно так почало розноситися швидко, що всі почали дзвонити і писати з однією фразою: нашим жінкам в нашому місті це треба почути. Ну, якщо повна зала, то їдемо. Ну, якщо квитки розкуповують, а я навіть не співаю, навіть вірші не читаю, не гуморески, нічого, просто свою історію, то їдемо перше, друге, десяте, двадцяте рази. На сьогодні вже вся Україна майже нами ми об'їхали. І потім мене запросили вже на якусь панель, яка була присвячена правам жінок, їх безпеці, тому що в Україні з'явилася ця служба Поліна, на мій погляд, дуже великий прорив. Це служба, яка виїжджає на місце, де відбулося насильство над людиною, і там є вже і медик, і поліцейський, і психолог, і дає допомогу. І впровадженню цієї Поліни ця панель присвячувалась. І там вперше я познайомилася з представниками ООН, Фонду народонаселення ООН Каспаром Піком, тоді ще замміністра внутрішніх справ Настею Дєєвою. І я потрапила якось в інший світ для себе, але вони так зацікавлено слухали мене, що виявилося, що я там сиділа одна єдина людина, яка дійсно всіх цих жінок бачить, мацає, розмовляє, обіймається з ними, там переписується. Тобто я вийшла як, ну, з тих реалій, про які вони бачать лише статистики і жахливі цифри. І вже за кілька днів після цієї панелі я сиділа в кабінеті Каспара Піка. Він дуже-дуже уважно розпитував мене про все, що, де, як, схід, захід, є різниця, центр, що, як це відбувається, які найбільші випадки, що вони розповідають, що вони пишуть. Дійсно, виказав величезний інтерес. Ми домовилися про співпрацю, якщо треба щось транслювати через мої канали і ресурси, то я буду це робити, щоб жінкам допомагати, давати їм інформацію. А вже за півроку вони написали нам листа, що виявляється, вони подали заявку на розгляд моєї кандидатури, на призначення на цю посаду. І коли підписали, головний офіс ООН це підписав, і це відбулося за день до мого дня народження. Це було, ну, якщо мене тепер спитати, який один з найкращих подарунків на день народження, я буду згадувати цей. Я не очікувала, звичайно, це було несподівано і круто. Це така відповідальність, Боже. От так все відбулося, якщо коротко. Я вам дякую. Ви справді даруєте диво людям багатьом. Дякую. І я бажаю, щоб дива траплялися у вашому житті. Так, да, хочу також, щоб траплялися. Хай трапляються. Дякую. Дякую.